довгоочікуваний візит української делегації до Сполучених Штатів розпочався. Насичена програма цього візиту включає виступ Зеленського на полях Генасамблеї ООН, а також переговори на високому рівні. Зокрема, відомо, що український лідер представить план перемоги главі Білого дому Джо Байдену, а також зустрінеться із кандидатами в президенти США Дональдом Трампом та Камалою Гарріс. Цього тижня Зеленський в Сполучених Штатах, власне, в Офісі Президента анонсували, що в рамках поїздки відбудуться, як я вже сказала, виступ, також двосторонні переговори із лідерами країн, про які я вже згадувала, зокрема. Окрім американського президента, планується, що в Штатах Зеленський проведе переговори із канцлером Німеччини Олафом Шольцем, а також прем'єром Японії Фуміо Кісідою. Протягом кількох днів в штаб-квартирі ООН в Нью-Йорку триватимуть ось такі заходи за участю глав держав і урядів. На них, знову ж таки, буде присутня українська делегація в розширеному складі. Ну, а сьогодні вже проходить саміт майбутнього, знову ж таки, який приурочений фактично до Генасамблеї ООН. І там вже погодили пакт майбутнього. Він спрямований на зміцнення глобального співробітництва та адаптацію до поточних викликів. Ось так дуже загально. Чудовий пакт. Так, насправді. Ну, якраз детальніше розкажу, що цей пакт – це, по суті, декларація, яка зобов'язує вжити конкретних заходів для створення безпечного, мирного, стійкого та інклюзивного світу для майбутніх поколінь. Ну, знову ж таки, дуже пафосно і дуже абстрактно. Документ разом із додатками до нього ухвалили консенсусом, попри те, що в останню хвилину від деяких країн, зокрема Росії, Ірану, КНДР та Сирії, надійшла пропозиція щодо правки. Від цих країн у текст пропонувалось додати, зокрема, заклик до національних про невтручання, заклик про невтручання, власне, у будь-які питання національного суверенітету, а також пріоритет міжурядових обговорень. В ООН зазначили, що цим фактично применшувалась роль громадянського суспільства та інтересів приватного сектору, тож члени Генасамблеї відхилили цю пропозицію, ну і загалом цю правку. Пакт майбутнього, загалом ще додам, містить 5 основних напрямків. Це сталий розвиток, міжнародний мир, безпека, наука і техніка, молодь і майбутнє покоління, трансформація глобального управління. Ну, зрозуміло, що це просто декларація, і, як, напевно, ми вже звикли, що від, власне, ООН не варто очікувати якихось конкретних дій, які би якось там посприяли. Але, тим не менш, ми вам розповіли, аби ви знали, що сьогодні обговорюється і ухвалюється. Ну, я читав просто цей проєкт пакту про майбутнє, і з однієї сторони, там не про конкретику. Тобто тут треба бути щирими з глядачами і говорити, що коли пишуть, будуть конкретні кроки, ну от я вам приблизно структуру, там близько 60 вчинків чи дій, які повинні вчинити Організацію Об'єднаних Націй і країни, які входять до складу Організації Об'єднаних Націй, 193 країни, і вони звучать приблизно наступним чином. Посилити, опрацювати, подвоїти, потроїти зусилля в тих напрямках, в яких ми працюємо. Тобто, за великим рахунком, там із цікавого нам, а далі людям можна подумати над тим, наскільки це є реалістично. Там є окремий розділ, який стосується повністю ліквідації ядерної зброї. От сидиш, читаєш оцей от документ, в якому написано: світ і людство повинно прямувати до повного скасування ядерних озброєнь і їх відсутності. І паралельно читаєш новину з Китаю, який до 30-го року повинен вийти на паритет в ядерних силах з Сполученими Штатами і з Росією. І розумієш, що воно не зовсім відповідає дійсності. 6 цікавих речей, і вкрай важливих, вони зазначають, що генеральним секретарем ще ніколи не була жінка. Тому рішуче підтримують те, що в питанні миру і безпеки займалися безпосередньо, ну, чи були висунуті якраз особи жіночої статі, і це буде вкрай важливо. Мені здається, це справді важливо. Цілком вірогідно, що саме тому ми і знаходимося в цій точці, де ООН доводиться думати про те, як вижити і існувати в майбутньому, бо управляють оці от мужики. Це насправді таке відносно. Хотілося, щоб це була головна проблема, але, на жаль, проблеми і виклики набагато глобальніші, набагато загрозливіші. Там є питання, які стосуються реформування Ради безпеки. Але чи це то, про що писав, допустимо, президент Фінляндії, говорячи про те, що треба отут розширити, додати от цю країну, цю, право вето скасувати чи переглянути, когось виключати? Ні. Там мова йде про те, що історично так склалося, що не повністю репрезентований світ в частині постійних членів Радбезу ООН. І тому треба його розширити за рахунок кого? За рахунок країн Азії, За рахунок країн Африки, за рахунок країн Океанії, острівних країн обов'язково, вони недостатньо представлені. І одним словом, ці конкретні заходи не виглядають так, щоб особливо конкретні. Вони звертають увагу на те, що фактично політика, яка стосується мілітаризації, це для нас важливо, да? Тобто нарощування обсягу виробництва озброєнь, гонка озброєнь, до якої світ прямує, вона фактично нівелює ті цілі сталого розвитку, які декларує ООН. Тобто боротьба з бідністю, боротьба з неналежними умовами життя, неналежної освіти. Тобто у вас обмежений фінансовий ресурс, і якщо ви цей обмежений фінансовий ресурс уряди країн направляєте на переозброєння, то в цілому, значить, ви не досягаєте успіхів в соціальній повістці. Але чого це все важливо? І про це зазначає там правильно ООН, що якщо повністю звести ООН до нуля, ну що його немає, то й немає місця взагалі ні для комунікації, ні для проведення переговорів. І навіть такі інституції, як МАГАТЕ, навіть такі інституції, як Червоний Хрест, не говорячи там про Міжнародний суд, який так чи інакше якісь спори між державами вирішує, ну, по-різному їх виконують. Але цього всього не буде, бо це все структури Організації Об'єднаних Націй. Це про миротворчі місії, в тому числі в гарячих точках, які забезпечують врятування життя цивільних, там, ну, охорону дипломатів і так далі. Цього всього не буде. Того при всіх проблемах, які, звісно, стосуються питання сфери безпеки, ну, ставити хрест на ООН, вони пропонують цього не робити. Зрештою, знаєш, якщо не буде ООН, то не буде що реформувати. Давай так. Тим паче цей процес, як мінімум, розтягнеться на десятиліття. Тому документ, насправді, цікавий, важливий, але от я не розумію позицію Китаю з приводу суверенітету, бо, насправді, фактично весь документ прописаний по останнім ключовим документам, які стратегічного характеру, які підписує Китай, допустимо, чи з країнами Африки, чи там в офіційних промовах, які стосуються там нового світопорядку. Світ заснований не на правилах, а на міжнародному праві. Світова організація торгівлі як арбітр в міжнародних відносинах. Тобто, насправді ООН багато в чому ті позиції, які Китай відстоює, відобразили в цій декларації. І навіть питання внутрішнього суверенітету, воно висвітлене там. Просто не настільки чітко, воно розмазано, що потрібно враховувати національну специфіку, треба розуміти причину конфліктів на рівні їх корінного значення, да? Тобто звідки їх природа походить, співпрацювати з регіональними організаціями, в цьому сенсі це мови про ШОС, напевно, про ОДКБ, про НАТО. Тобто, мені здається, знаєш, от ця група країн, які в останній момент захотіли внести правку, ну, просто хотіли додати щось від себе, розуміючи насправді, що необхідності в цьому немає. Але це важлива подія, бо фактично це план роботи Організації Об'єднаних Націй на оглядних декілька десятиліть. Ну і, відповідно, для нас з вами розуміння того, в якому напрямку рухаються міжнародні інституції, які покликані забезпечувати, якщо не сьогодні, то колись оце все завтра, прекрасне світле майбутнє, в якому люди не голодають, не стають жертвами насильства, країни не стають жертвами агресії інших країн. Ну, тобто, все те, чого поки вони не досягли.